Марія Миколаївна без худоби свого життя не уявляє. Жінка має 10 курей, порося. І найдорожче – корову. Найдорожче у всіх сенсах, бо тварина 14 років годує родину, але й на себе вимагає чималих витрат. До того ж, в Оноківцях нема пасовища, тому жінці доводиться купувати сіно та дорогі комбікорми. Круглий рік треба робити, я навіть не почитуюся, бо тут треба висівки, комбікорм, ріпа. Цілий рік треба робити для того, яблука се збирають літом, випасається корова, якщо нема кому випасати, от і ще й нема де. Якщо нема випасати кому, 200 гривень це дає в день. Якщо не наймати чужих людей. Через нестачу грошей Марія Миколаївна, як більшість жителів села, вже задумовується, чи не продати корову. Ще декілька років поголів'я корів в Оноківцях складало 60. Нині й половини не залишилось, а це може спричинити нестачу природних добрив для землі. Ця проблема турбує і місцевих органічних землеробів. Жителі села навіть входять до клубу органічного землеробства. Самі вигадують нові види добрив з підручних матеріалів. Незмінний голова клубу Михайло Куртинець вирощує повноцінні екологічно чисті продукти харчування та має стабільно високий врожай. Здорові продукти – це здорове життя, тобто здорова нація. Хімія дає зразу результат, безперечно, але вона дає зразу і результат на печінку. І зараз всі молоді діти, молоді мами, всі починають хворіти із-за того. Листя засипав, щоб вітер не зібрав. І це листя не буду вбирати, воно буде, поки не згниє. Листя не спалює, зелень з грядок не збирає і сім'я бабуків. Їхній город вкритий тільки екологічно чистим добривом. Його роблять самі з кухонних відходів, обрізаних гілок, посліду тварин. Грунт теж не орють і навіть перекопують мінімально. Застосовується тільки підрізка бур'янів плоскорізами чи звичайне скошування. Так Павло вирощує навіть екзотичні фрукти – ківі, інжир та хурму. Ті бактерії, які питаються кислородом, вони живуть на 10 сантиметрів, а ми, наоборот, перетаємо пласти і робимо землю мертвою, по суті діла. А так моє органічне землеробство нам підказує, що треба займатися розживною технологією і приміняти лише органічні добрив, тому що ці компости. Уся справа у правильному догляді. Тим, хто займається сільським господарством, добре відомо, що компост – відмінне, а головне – безкоштовне добриво. Щоправда, робити його самотужки займає більше часу, але обробка купованими хімічними добривами коштує значно дорожче. Лише впродовж останніх місяців ціни на них зросли втричі. Багато виробників відмовляється від попередньої кількості добрив вносити як в ґрунти, так і у продукції, яка вирощується в тепличному господарстві. У зв'язку із подорожчанням. А от суху траву та минулорічне листя органічні землероби не палять. Кажуть, краще зібрати і закинути у компостні бочки. Так користі буде більше. Експерт з наукових проблем екології і захисту рослин Михайло Бабідорич з ними погоджується. І каже, закарпатцям треба викорінити звичку палити сухостій. Ми спалюємо гумус, а гумус – це є основний родючий поверхневий шар ґрунту. І там, де його спалили, там все, там 4, 5, 6 років ви урожаю не отримаєте. А якщо отримаєте, то урожай буде, огірки будуть сперено з порозом, несправжньою мучнистою росою, і ніяка хімія вам не допоможе. Третина населення Закарпаття живе у селах, а годує селян земля. В Оноківцях вже почали готувати городи до посівів і закликають усіх вирощувати овочі та фрукти органічно. Урожай буде хороший, тому що він винужден бути хороший, тому що йому нема куди діватись, тому що вода є, компост є, і земля хороша.